Доброго дня. Продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Медичні реформи повинні бути максимально наближеними до людей. Про це сьогодні заявив віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. На думку міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, що в Україні була якісна первинна медична допомога, реформа медицини має відбуватися в контексті реформи децентралізації. Тільки так медичну послугу можна наблизити до людини. На сьогоднішньому стратегічному міжвідомчому форумі він наголосив, що найпершим завданням сьогодні є формування переліку послуг базового рівня, затвердження нормативу вартості послуги, яка чітко відповідатиме кошторису, що надається державою або може залучатися з інших джерел. Також він наголосив, що надважливо затвердити перелік безоплатних послуг первинної медицини, якими може скористатися будь-який громадянин, і об'єднати медичну послугу із соціальною. 17 листопада Миколаїв відвідала дружина президента України Марина Порошенко. Вона зустрілася зі студентами, а також передала ліки обласній дитячій лікарні. Подробиці візиту першої леді у сюжеті Наталі Приходько. Актова зала Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського заповнена вщент. Студенти в очікуванні на першу леді. Я думаю, що ця зустріч буде справді цікавою. Ми чекали на цю зустріч. Ми сподіваємось, що ми отримаємо дуже багато цікавих вражень. Я вважаю, що візит пані Порошенко – це вінець цього заходу, тому що це найбільша мотивація для тих, кого тут будуть нагороджувати, для тих, чий, власне, сьогодні день. Під час урочистостей із нагоди Міжнародного дня студента Марина Порошенко зауважила, що юні і прогресивні українці завжди стояли в авангарді історичних змін. Я хочу привітати всіх студентів сьогодні з Міжнародним днем студента, побажати гарно навчатися, щоб бути висококласними фахівцями і будувати нашу Україну майбутню. З рук першої леді найактивніші миколаївські студенти отримали грамоти та пам'ятні подарунки. Саме ці молоді люди прославляють область в галузі науки та активної життєвої позиції. Миколаїв став сьомим регіоном України, де юні мешканці якого створили свій розділ у національному проєкті «Книга миру». Презентуючи видання, дружина президента наголосила, що в сучасних умовах цінність миру набула особливої уваги. Тому ця книга – це своєрідна молитва дітей та молоді за мирне життя в країні. В цій книгі вписали свої побажання і діти нашої родини, і це і Тернопіль, і Івано-Франківськ, Запоріжжя, Суми, Луганська, Донецька. І всі ці побажання миру і фотокартки родин дітей, чиї батьки захищають нашу незалежність і нашу цілісність на кордонах і в зоні АТО. Студенти, чиї батьки захищають територіальну цілісність і незалежність нашої держави, залишили сімейні фотографії та вписали свої побажання про світле майбутнє. Разом із ними запис залишив і Олександр Смирнов, викладач історичного факультету, який проходив службу в зоні АТО у складі 79-ї бригади. Марина Порошенко подякувала воїну за мужність та відвагу в захисті України від агресора, за важливу просвітницьку місію викладання історії. У якості уберега пані Порошенко подарувала Олександру ікону Божої Матері. На пам'ять про зустріч захисник вручив дружині президента збірку «Миттєвості війни», в якій опублікована його стаття в розділі «Військові будні. Спогади учасників антитерористичної операції». В ході візиту до Миколаївської обласної дитячої лікарні дружина президента відвідала відділення інтенсивної терапії та передала благодійний сертифікат і ліки зі Словенії. Дуже багато дітей завдяки цим лікам будуть лікуватися і отримують виздоровлення, але дуже багато лікарень по всій Україні потребують також допомоги, тому що я хочу, користуючись цією нагодою, звернутися, будь ласка, до всіх, до всього небайдужого бізнесу, допомагайте дитячим лікарням.
Серед гуманітарної допомоги – близько 2000 одиниць медичних препаратів, 17 найменувань. Зокрема, це препарати, які можна застосовувати для дітей онкогематологічної групи, а також антибіотики, засоби для лікування гострих запальних захворювань, дихальних шляхів, гормональні та протигрибкові засоби. Ці ліки вони будуть використані для антибіотики, для лікування запальних захворювань, в тому числі пневмонії і інші захворювання, перитонити при хірургічних захворюваннях. За словами виконуючого обов'язки головного лікаря Дмитра Гуцуляка, надана допомога є вкрай актуальною, адже щодня в стаціонарі обласної лікарні обслуговується близько 500 маленьких пацієнтів. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський міський голова Олександр Сенкевич зустрівся з групою експертів Японського агентства міжнародного співробітництва. Сторони обговорили можливе партнерство у рамках проєкту будівництва мосту через річку Південний Буг. Представники GICA під час зустрічі відзначили, що інвестпроєкт може включати в себе не тільки будівництво мосту, але й спорудження причалу морському порту. Пізніше можлива реалізація другого етапу проєкту – пуск через міст залізничної гілки. У зв'язку з тим, що незабаром закінчується реконструкція Бортницької станції аерації, що під Києвом, згідно з угодою між урядами України і Японії, іноземні експерти шукають наступний проєкт у рамках співпраці з нашою країною. Потенційні інвестори, крім Миколаєва, побувають також у Херсоні та Одесі, зберуть інформацію і в результаті сформують рекомендацію для уряду Японії. Інвестуватимуть тільки один проєкт, який може бути і не в Миколаєві. Але якщо японська компанія обере саме наше місто, це стане позитивним сигналом і для інших інвесторів. Місто зацікавлене у тому, що проєкт був втілений якомога швидше, адже будівництво нового мосту надасть можливість зберегти два існуючі, що у свою чергу зніме навантаження з транспортних артерій Миколаєва. Також проєкт отримав підтримку з боку Міністерства інфраструктури України. Місія японських експертів планує сформувати рекомендації до березня 2017 року і тільки після цього надати їх урядам Японії та України. Олена Спірюгова, телевізійні новини Миколаївщини. А на Херсонщині відбулись військові навчання. Навчально-методичні збори головні, старшини та сержанти підрозділів повітряного командування «Південь» відпрацьовували практичні навички та вивчали організацію службової діяльності. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. Димові шашки і потужні звуки справжнього бою. На базі підрозділів Херсонської зенітної ракетної бригади пройшли навчально-методичні збори з головними старшинами та сержантами підрозділів повітряного командування «Південь». Зараз у нас другий етап виконання практичних заходів, а саме набуття практичних навичок загальновійськової підготовки, поглиблення необхідних знань спеціальної підготовки, вироблення практичних навичок з організації службової діяльності головними старшинами на рівні батальйона, дивізіона, ескадрилля, окремих рот та головними сержантами рот, батареї та імравна. Подолання смуги перешкод – найбільш складне випробування для молодших командирів. Ці збори були для мене дуже корисними. Не тільки для мене, а й для моїх підлеглих. Ми отримали нових навичок з вогневої підготовки, а також з тактичної підготовки. Ми закріпили раніше на набутих навичок, поспілкувалися з друзями, яких не бачили дуже давно, і з якими були в різних ситуаціях. Також учасники зборів вивчали методику організації та проведення занять з тактичної та військово-медичної підготовки. В'ячеслав Назаренко, Володимир Крижановський, Олексій Мосайченок, Анастасія Ільяш, військове телебачення. А кращі студенти Миколаєва отримали стипендію міського голови Олександра Сенкевича. Нагороди вручали в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. Аби підтримати талановиту молодь та з нагоди Міжнародного дня студента, управління у справах дітей, сім'ї та молоді Миколаївської міської ради традиційно організовує вручення стипендій від мера. Получат их студенты Николаевских учебных заведений разных уровней аккредитации. Я отмечу, что эта стипендия в первую очередь не академическая, а за общественную активность, за вклад в развитие города. До міського голови, аби підтримати студентську молодь, приєдналися також голова облдержадміністрації Олексій Савченко та голова обласної ради Вікторія Москаленко. З 78 поданих анкет стипендію отримали 60 студентів. Для мене це дуже важливо, оскільки це, скажімо так, определенный трамплин в моей жизни для дальнейшего развития, для дальнейшего роста и, скажем так, большая мотивация творить дальше, делать какие-то действия и действительно совершенствоваться. В
Вони саме є майбутнє нашого міста. Вони спроможні генерувати ідеї, які допоможуть Миколаєву стати кращим містом в Україні. Тому в мене на них дуже великі сподівання, і тому я всіх поздравляю студентів з Днем студента. Бажаю, і щоб вони стали кращими студентами України. До речі, Олександр Сінкевич під час свого студентського навчання таку стипендію не отримував. Тож, якщо вам не пощастило отримати стипендію від міського голови, не засмучуйтесь. Можливо, у майбутньому ви будете її вручати. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І через 20 років у справу повернувся іменитий фотохудожник Олександр Нарожний. В холі Миколаївського академічно-українського театру драми та музичної комедії він відкрив першу персональну виставку після багаторічної паузи, розповідають наші колеги з сайту «Ніквісті». За словами майстра, зі справи він ніколи по-справжньому не йшов. Жив з фотографією постійно. Приблизно у 2013 році Олександр, зрозумівши, що відратився його інтерес до фотографування, із завзяттям взявся за роботу. І за 3 роки відкрив свою першу виставку під гаслом «Через 20 років». Назву обрав не випадково, адже саме стільки тривала його творча пауза. З поверненням до улюбленої справи фотохудожника привітала голова Миколаївської обласної організації спілки фотохудожників Любов Савельєва. Вона відзначила, його роботи поділені на 2 епохи – до і після. Але можна простежити ще одну відзнаку картин – цифрова та плівкова ера. На картинах немає постановочних кадрів, оскільки улюблена справа майстра – це жанрова фотографія і пейзажі. Євгенія Голубова для телевізійних новин Миколаївщини. І цей сюжет завершує денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Ну а ми продовжуємо відстежувати найцікавіші новини, щоб розповісти про них вам першими. Тож до зустрічі вже о 19:00 і гарного продовження цього дня.